Вітаю на каналі Української правди. Пам'ятаєте ініціативу народних депутатів про продовження до 150 днів терміну оновлення даних для військовозобов'язаних? Так от, Міністерство оборони сьогодні не підтримало цю ініціативу. А тепер до інших новин. Перша партія артилерійських снарядів за чеською ініціативою вже в Україні. Про це очільник уряду Чехії Петер Фіала повідомив. Ну і на сам кінець Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт екс-міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова. Це з таких гарячих новин, які зараз обговорюють у соцмережах. Не варто забувати про запеклі бої, які тривають по всій лінії фронту. Зараз торкнемося саме цієї сторони війни разом із Родіоном Кудряшовим, заступником командира 3-ї штурмової бригади. Пане Родіоне, вітаю вас. Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам. Дякую, навзаєм. Наскільки я розумію, ви знаходитесь зараз на Харківському напрямку, це не є таємницею, ви про це вже говорили в ефірі, а звідти новина останніх днів прийшла, і вона така дуже дивна, ніби росіяни виводять свої підрозділи, які сточилися з Вовчанська і загалом з Харківщини. Що ви спостерігаєте? Чи означає це, що і протистояння з ворогом там зараз вже не таке, як декілька днів тому? І чи повернуться оновлені підрозділи? Дійсно, підтверджую, 3-я бригада продовжує знаходитися на Харківському напрямку. Підкреслюю, що це один з... Наша смуга відповідальності – це один з напрямків основних зусиль ворога, як і Вовчанськ на Харківському відрізку фронту. Так от, що стосується ймовірного відходу і, скажімо так, призупинення в плані динаміки бойових дій зі сторони противника, вони є фактично, на мою думку, що це вдала робота Збройних сил України, тому що ті втрати, які понес ворог, ну, безпосередньо в нашій смузі відповідальності, той опір, який дала 3-я бригада, да, саме тільки за 15 днів більше, ніж 40 військовополонених, тільки за 15 днів більше, ніж 250-200 на полі бою, яких ми бачимо. Далі питання, що ми там не бачимо у тилах, що ми там не бачимо в їх укріпленнях і так далі, змусило ворога на сьогодні певним чином призупинитися. Але на сьогодні ми розуміємо, що перевага ворога – це і особовий склад у тому числі, перевага ворога – це задіяння, да, резервів, в якими він не тільки апелює, а й має фактично. Тому стаємо більш потужнішими, продовжуємо слідкувати за оперативним краєм розвідки, ну і робити все для того, щоб продовжувати тримати смугу відповідальності, безпосередньо такий відповідальний логістичний напрямок на Харківському відрізку фронту. Ну, якихось радикальних змін в русі ворога ви зараз не спостерігаєте? Чи туди, чи сюди, чи назад, чи вперед? Накопичення ворога? Я маю на увазі, все відносно стабільно зараз? Все відносно стабільно зараз. Ми бачимо, що ворог намагається задіяти ті резерви, які в нього є в цій ділянці фронту, на, скажімо так, слабких участках оборони Збройних сил України, але це не приносить результату. Це виключно певні тактичні успіхи зі сторони ворога, ніяких оперативних успіхів, ну і на сьогодні, скажімо так, стратегічної переваги, стратегічних кроків зі сторони ворога в Харків, безпосередньо в Харків, я не бачу. А повідомлення про наступ на Борову, про плани ворога, вони збудили спершу. Тепер ви можете сказати, що таких планів немає у ворога? На даний відрізок часу, після активних дій 3-ї штурмової бригади Збройних сил України, на мою суб'єктивну думку, ворог таких спроможностей немає. Тому що впродовж цього місяця ворог зазнав тут великих втрат, змусили ворога йти, скажімо так, і передивлятися свої плани щодо своїх атакуючих маневрів. І на сьогодні, завдяки вдалому ураженню, завдяки вдалому відсіканню резервів, ситуація більш-менш стабільна в цій ділянці фронту.
А скільки часу може знадобитися ворогу, аби відновитися і потужним ударом спробувати знову атакувати Харківщину? Слухайте, якщо чесно, то на сьогодні, знову ж таки, да, я завжди це говорю, але ще раз підкреслюю, що ворог має перевагу в кількості особового складу. На сьогодні ворог може створювати напругу в будь-якій ділянці фронту в будь-який час. Це не стосується виключно Харківського напрямку чи, наприклад, там Херсонського напрямку. Сьогодні ворог, на превеликий жаль, має такі переваги, і він може їх реалізовувати. В принципі, цю стратегію ворог почав реалізовувати з початку цього року, створюючи напруги по всій ділянці фронту, починаючи від закидів щодо Сумської області, певна активність в Харківській, Запорізькій, Донецькій, традиційно, звісно. І це змушує нас як і розтягувати військо, розтягувати лінію оборони, так і розтягувати наші резерви. У тому числі унеможливлює використання наших резервів точково на тих ділянках, де нам цікаво, де ми бачимо результат і розвиток від тактичного до оперативного рівня. Тому на сьогодні ворог використовує всі, скажімо так, сили та засоби для того, щоб контролювати передній край. На 100% ворога це не виходить, і я рахую, що ситуація на фронті сьогодні є стабільною на даний відрізок часу. А що з КАБами? Їх стає більше, їх стає менше, чи нічого не змінюється кількісно, я маю на увазі? І чи змінюються наші спроможності у протидії КАБам? Щодо кількості, мені тяжко сформулювати, тому що немає таких даних. Маю дані там від нашої смуги відповідальності, від сусідів зліва справа, тому за весь фронт дуже тяжко говорити щодо привищення чи применшення використання керованих авіабоєприпасів, але скажу так, що противник перейшов до іншого рівня використання цих боєприпасів. Якщо це була зброя, скажімо так, їх генералів, їх командирів дивізії, то сьогодні навіть командир бригади, тобто да, такий тактично оперативний рівень, може використовувати ці боєприпаси в своїх інтересах. Тобто підкреслюю, що ворог в цьому форматі виключно наростив, і тепер, скажімо так, лінійні підрозділи Збройних сил Російської Федерації мають змогу їх використовувати точково, що в принципі і змушує нас переробляти тактику оборони, влаштовувати більше опорних пунктів для того, щоб їх було тяжче ліквідувати, ну і намагатися використовувати нові засоби щодо боротьби протиракетної. Але на сьогодні, скажімо так, великих результатів немає. Сьогодні стало відомо, що на Харківщині закрили проїзд до 3 населених пунктів для людей, для цивільних, через мінну небезпеку, мовляв, багато випадків підривів. Наскільки це поширена, серйозна проблема, і на черзі ще якісь населені пункти, я правильно розумію? На превеликий жаль, уся Харківська область, вона сьогодні, скажімо так, м'яко кажучи, небезпечно. В якому форматі? Всі тимчасово окуповані території, всі території, які ми звільнили з-під окупації, на сьогодні є велика нагальна потреба в їх розмінуванні. На це потрібен як і час, так і людський ресурс, так і в прямому сенсі цього слова засоби, які допоможуть це зробити. Сьогодні дуже багато і пожеж в Харківській області, виключно із-за того, що пожежні команди не можуть добратися до тих ділянок очагів возгорання, які потрібно ліквідувати в зв'язку з тим, що невідома історія з мінуванням. Тобто хаотичне мінування від ворога, воно залишає по собі слід, який ми можемо вирішити, але на це потрібен час. Чи змінює щось станом на сьогодні дозвіл Сполучених Штатів Америки бити американською зброєю по цілях в Російській Федерації? Тут йдеться про прикордоння. Ми знаємо, декілька випадків вже були атаки. Власне, це допомагає якось? От на вашій ділянці фронту це взагалі якось відчутно? Сформулюю так, що результат сьогодні, він для широкого погляду, він, скажімо так, прихований, але скажу так, що задіяння засобів по ворожій території, задіяння засобів по логістиці і місць скупченню,
для ймовірних атак на нашу територію, на територію України через тимчасово окуповані території України. Ці атаки, ці реалізації щодо застосування цих заходів, засобів і заходів є виключно на позитив. Це дає змогу нам апелювати не лише там тактичними оперативними, скажімо так, територіями, а й у тому числі стратегічними, де ми можемо дати ворогу по зубах ще на його території, ще під час того, як він щось задумує і скупчиться. Не менш приємна новина для Сил оборони, чи це те, що боєприпаси, перші боєприпаси за чеською ініціативою прибули в Україну, про це кажуть в Чехії. Тут виникає питання, ну, по-перше, виникає відчуття, напевно, в наших захисників всього достатньо, немає дефіциту. Ви можете якось підтвердити або спростувати це відчуття? Скажу так, що будь-яке поповнення по боєприпасах, як і командуванням, так і особовим складом будь-якої бригади, буде відчуття до цього буде виключно позитивне. Тому що чим більше засобів, чим більше боєприпасів до засобів ураження, тим в першу чергу ми можемо безпечніше виконувати бойові задачі, ну і в тому числі результативніше. Тому поповнення таких боєприпасів викликає виключно позитивні емоції на будь-яких ланках. Такі емоції, ви вже правильно сказали, що почали викликати наші союзники з Чехії, які додали нам боєприпасів, зокрема в 3-й бригаді є поповнення. Не скажу, що це фундаментально вирішує всі проблеми, навіть не можу вам сказати, що це вирішує і 5% проблем, які є в Збройних силах України безпосередньо у нас на передньому краї, але це однозначно плюс. Тому ми надіємося, що наш дипломатичний корпус буде тільки нарощувати співпрацю з нашими західними партнерами, наше ВПК виключно буде працювати на розгалуження всіх напрямків, і ми будемо мати ще більше і більше не тільки боєприпасів, а й сучасних засобів, зокрема і для 3-ї бригади. На сьогодні засоби 3-ї бригади останній раз поступали під час її створення, тому користуючись нагодою, хочу сказати, що для нас є основними кроки щодо озброєння нашої бригади для того, щоб бути ще результативнішими на передньому краї. Не можу не просити прокоментувати вас мобілізаційні заходи. Ви раніше коментували, говорили, що є потреба у зниженні мобілізаційного віку, призовного віку до 21-го. Роман Костенко, народний депутат, висловив думку про те, що, можливо, є сенс зменшити до 18, з 18 до 50, через те, що після 50 чоловіки вже не такі придатні до бойових дій. Як ви дивитесь на от таку, на такий сценарій 18-50? Моє бачення вікового цензу – це виключно пониження призовної планки, саме до 21 року включно. Це, скажімо так, концепція на словах, але ця концепція може реалізовуватися виключно за допомогою нашої влади. На сьогодні це перше – реалізація всіх заходів до підготовки і підготовки молодиків, молодих людей, дівчат та жінок до 21 року, і з 21 року це постановка на облік і мобілізація, якщо це потрібно. Це як і професійна мобілізація, так і мобілізація загалом у Збройні Сили України. На сьогодні такі заходи я рахую абсолютно реальними, нормальними, і вони зіграють виключно на користь Збройних сил України і в цілому нашої країни. Тому що на сьогодні Збройні сили України – це про якість, а не про кількість. Нам потрібно більше якісніших людей, а кон'юнктура бойових дій на сьогодні – це сучасні роботи, сучасні дрони типу First Person View, на яких дуже вправно реалізує свій потенціал молодь. Ну і приток нових молодих людей спонукає виключно до розвитку Збройних сил України, ну і загалом нашої обороноздатності. Тому в цілому такі зміни, я думаю, що вони вконче необхідні нашій країні, і хочу підкреслити, що вони повинні бути своєчасними.
Що я можу сказати про закон мобілізації, який, на мою думку, да, скромно повинен бути був прийнятий на другий, третій місяць після широкомасштабного вторгнення, коли наша країна системно вже стала повністю на ноги і не мала таких великих потрясінь. Він був проголосований, змінений, да, навіть не повністю проголосований, а змінений спустя там 2 роки. Це незадовільний час в сьогоднішній, якщо можна так сказати, дуже важливий період часу для нашої країни. Дякую. І наостанок прошу прокоментувати. Начальник штабу Азова Богдан Кротевич напередодні подав заяву в ДБР на генерала Содоля. Просив розслідувати великі втрати. Після цього Зеленський звільнив Содоля, замінив його на бригадного генерала пана Гнатова. Ви, військовослужбовець, напевно, не будете давати оцінки генералам. Спитаю про інше. Чи це, в принципі, нормально, що під час війни військові скаржаться на генералів, відбувається розслідування? Чи це не заважає, я не знаю, якоїсь злаженості військових, ну і іншим важливим моментам, мотивуючим? Чи, власне, так і має бути? Інформація звісно, має бути відкрита. Звісно, я не буду коментувати ці зміни, але скажу так, що будь-які комунікативні моменти між військовими, вони повинні бути, проблеми повинні вирішуватися. Але моя суб'єктивна думка, в воюючій країні, в армії ці проблеми не повинні підійматися зовні. Тобто, я гадаю, що Збройні Сили України і взагалі збройники можуть вирішити всі системні, скажімо так, довгоочікувані проблеми всередині своєї структури і не виносити це зовні. Тому що для мене, як для військового, це під час, да, війни в воюючій країні, коли є такі ситуації, які виливаються в публічність, вони впливають виключно з негативом в цілому на військо, а не з позитивом. Але є ситуації, коли потрібно тиснути, да, коли потрібно вирішувати, коли потрібно виносити на загал. Але я за те, і я вірю, що Збройні Сили України будуть мати і вже мають велику кількість якісних офіцерів, велику кількість кадрового потенціалу, який буде на своєму рівні вирішувати питання і працювати виключно на якість. Дякую вам за розмову. Родіон Кудряшов був моїм співрозмовником, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Дякую. Бережіть себе. Дякую. А глядачам нагадую про необхідність натиснути вподобайку під цим відео, аби його побачили якомога більше людей. Так влаштовані алгоритми YouTube. Це не ми придумали. Підпишіться на наш канал, аби не пропускати в майбутньому розмови про ситуацію на фронті.